третя гра чемпіонату України з хокею відбулась вчора на льодовій арені «Альтаїр» у Дружківці. Зіграли хокейний клуб «Донбас» та «Динамо Харків». Хто став переможцем, дивіться далі в сюжеті. Підтримати донечан приїхали вболівальники з різних міст Донецької області. На арені немає вільних місць. Тут живу, тут народився, за місцевий клуб і болію. Дуже гарна гра, хоча немає двох лідерів. Віктора Захарова, Віталія Ляльки немає, але гра дуже добра. Першу шайбу хокейний клуб «Донбас» відправив у ворота суперника на другій хвилині матчу. На кінець першого періоду рахунок на табло становив 5-0. Перемагав Донбас. Нічого дивного нету. Така не сильно напряжена гра. Я дуже рада за наш хокейний клуб, бо Донбас найкращий. Харків'яни ворота Донбасу не поцілили жодного разу. Гра завершилася з рахунком 9-0 на користь донечан. Взагалі недоволен по содержанню. Ну, це где-то, звісно, да, забили в першому періоді 5 голів. Это нормально, можно так сказать, если к этому правильно относиться. Просто стали нарушать хоккейные законы, и поэтому где-то игра немножечко разрушается. Головний тренер «Динамо» Олександр Панченко каже, хокеїстам його команди не вистачило досвіду. Многие получают опыт, и, наверное, сегодняшний счет немножко, как счет для меня, для тренера, не очень приятный. Но, по большому счету, если взять игру в целом, второй, третий период, наверное, так, как... Ми вижимали з себе те, що на сьогоднішній день ми готові. Наступний матч хокейний клуб «Донбас» проведе 28 вересня у Дружківці проти Кременчука. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному.